Жіноча сила України має наміри та бажання вступити до організації правового захисту на міжнародному рівні. Митрополит Феодосій ініціював створення правозахисної групи для захисту прав віруючих УПЦ. Прошу звернути увагу, що, шановний владика, в нас, я як представляю громадську організацію та товариство жіночої сили України, хочу заявити, страждають жінки не тільки віруючі парафіянки і не тільки наші діти віруючих парафіян Української православної церкви, а безпосередньо відкриваються кримінальні справи і на тих, які не належать до нашої конфесії, які мають просто свою політичну, соціальну свободу думки і свободу слова. Відкривається стаття 436 пром. 2, яка передбачає перша частина – штрафні санкції, друга частина – конфіскація майна від і 5 років позбавлення волі, а третя частина статті 436 пром. 2 – до 8 років позбавлення майна, конфіскація майна і позбавлення волі до 8 років. І хочу звернути увагу, так як я очолюю жіночу силу України, в наш склад входять різноманітні професійні види діяльності жінки. У нас входять так само і поділені осередки, де в склад як парафіяни Української православної церкви, так само вчителі, яких звільняють з роботи в зв'язку з скороченням, так само медики в зв'язку з реорганізацією, як, до прикладу, в Львові було скорочено жіноцтво, які не можуть влаштуватися тут на роботу, а виїхати з певних міркувань і з певних передбачених життєвих можливостей також не можуть. Тому, дорогий владико, я звертаюсь до вас як представник маленької-маленької крапельки, частинки жіноцтва України. Будь ласка, розширте свої повноваження, будьте владикою, будьте духовним наставником не тільки для парафіян Української православної церкви, а візьміть під своє крило захисту і інших громадян України. Я зараз виступаю від жіноцтва. А скільки в нас громадян України, на яких фактично за критику влади, якщо ми визнаємо типу аля, давайте звернемо уваги, скільки 57 міст взяли в мітингувальних акціях, протестах під міськими радами відносно, що всі кошти на Збройні Сили України, на перемогу одного ворога, який є на весь наш український народ. Так само, як політиків, мало би бути. Так само і посадовців, і звичайних громадян. У нас Російська Федерація, 10-й рік війни. Кожного дня ховають людей. Не тільки через день або раз в тиждень, а зранку і ввечері. З вечері зранку кожного дня ховають військових. Кожного дня. Вони своїм життям захищають цілісність держави. Вони своїм життям захищають Конституцію України. Тому нам потрібно такий правовий захист на міжнародному рівні. Нам потрібно, як громадянам, увійти в склад, щоб були і почули на міжнародному рівні різні думки, різну позицію і різні наші кричущі слова з душі. Тому що ми проти свавілля, ми проти беззаконня. І порушені саме наші права як парафіян Української православної церкви – це є один з принципів демократії на вільне віросповідання. Але в нас порушене наступне – свобода слова, свобода думки, свобода вибору, свобода права. Права! Право брати зброю до рук чи не брати зброю до рук. Право йти вбивати чи бути вбитим. Право. Тому що той, хто вміє лікувати, то його пріоритет – лікувати і дарувати здоров'я людям, зцілювати. Той, що вчитель – навчати. А той, що, наприклад, тракторист, бухгалтер – в них зовсім інші професії. Кожен з нас, громадянин України, зараз практично на виживання. Але ми не призначені для того, щоб ми могли користуватися зброєю і вбивати. Кожного є свій людський страх, інстинкт. Кожен має право вибору. На той час, коли ми заявляємо, що на нас в балаклавах тітушки, озброєні, угрупування з'їздять,
Це, виявляється, не можна говорити, хоч це відкритий факт, це відкритий доказ. Вони в військовій амуніції, вони в масках, вони з прапорами. І, в принципі, такі люди мають показати свою вихованість, свою неупередженість, а також свої військові здібності на фронті. Там, де чоловіки і жінки захищають цілісність держави, а не долітніх людей під храмами, в домівками, а й в той час використовують всі можливі ресурси. На даний момент я звертаюся до всіх наших православних. Все більше і більше кожного дня відкриваються кримінальні справи саме за статтею 436 пром. 2. З'являються висновки так званих експертів. І в кожному висновку, навіть де не вказано жодного слова, взагалі, абсолютно не вказано, тільки йде виступає критика влади. Але експерти чомусь приписують УПЦ. Це для чого створено? Для того, щоб в другому читанні законопроекту, який фактично має визнати, що Українська Православна Церква становить якусь національну небезпеку, саме з цією метою Служби безпеки України штампують ці справи. Не факт, що вони будуть доведені в судовому порядку. Не факт, що кожен отримує свій вирок, але дані судові справи – це є залякування, це є той самий метод цькування і переслідування. І даними кримінальними справами зрозуміло, що люди будуть боятися. Основний пункт, який там вказано, так як я повторююся, конфіскація майна. Але я вас хочу заспокоїти, тому що якщо враховувати, що саме ця стаття була прийнята, підписана. І я думаю, якщо є спеціалісти, експерти на міжнародному рівні, бо навряд чи ми чогось тут досягнемо в залежності, в незалежній Україні, в залежності, навряд чи. Але якщо експерти на міжнародному рівні просто оцінять дану статтю, яка, до речі, відкрита в нас на монахів, на владик, так само на парафіян, але, повторюю, не тільки на парафіян, на звичайних громадян України, на звичайну вчительку, медичного працівника, бухгалтера, яка просто, бухгалтер не погоджується з касовими апаратами і штрафними санкціями з жовтня місяця. 436 пром. 2, бо вона написала публікацію, як можна оминути оподаткування без касового апарату, а зробити через банківські рахунки, якось там перерахунки, кошти. Їй відкрита кримінальна справа. Медичний працівник, яка проти реорганізації об'єднання медичних закладів, тому що в них різна спеціалізація і скорочення медперсоналу під час війни в країні. 436 пром. 2. Вчителька, яка не погоджується з онлайн-дистанційним навчанням і не погодилася з тим самим Хеллоуіном, який є європейськими цінностями, вона вважає недоречним розглядати такі незрозумілі і недержавного рівня свята в навчальному закладі. Директор поскаржився, на вчительку відкрили кримінальну справу, тому що, якщо вона стверджує, що вона проти чогось, значить тим самим внутрішній конфлікт. А в нас внутрішніх конфліктів не може бути в державі після повномасштабного вторгнення, тому що війна з 2014 року. Але закон прийнятий у 2022 році в березні місяці. Тому на кожного громадянина України, який не погоджується з цим свавілем. До речі, навіть якщо, щоб ви хотіли знати, навіть на поштарку, звичайну поштарку сільської місцевості відкрити дана кримінальна справа за те, що вона не погодилася, що досить довго їде пошта і затримка через пенсію, і вона ходить до людей. Вона написала заяву пришвидшити, на неї також відкрили таку кримінальну справу, тому що про це говорити не можна. Про це потрібно мовчати. В нас один ворог, ми всі знаємо його прекрасно, це Російська Федерація. В нас одна країна і один народ. І ви побачили нещодавно, як був сплеск, і вже не витримали, просто не витримали, коли зачепили того самого таксиста. За нього заступилися українці, за нього заступилися і сказали досить, бо це вже просто набридло, остогидло, коли ділять людей всередині країни, де ми кожного дня
на виживання. Де кожного дня ми знаходимося всі спільно під російськими ракетами. Де кожного дня відкриваються кримінальні справи на неугодних. Де кожного дня переслідування, цькування. І скажіть, будь ласка, нехай відкривають кримінали, але я хочу запитати вас. Я маю право. Чим страшніші ті, які ракетою запустять і заберуть в нас домівки, там, де ми захищаємо і ми живемо, утримуємо наші будинки, квартири, наше майно. І ті, які хочуть конфіскувати в нас майно за те, що ми з чимось не погоджуємося, з тим свавілем, беззаконням, тратою марною коштів, і навіть критика Міністерства Збройних Сил, там, де в метрах макарони і яйця в кілограмах, ви пам'ятаєте, да? І куртки літні на наших військових, щоб ви зрозуміли, за цю критику також відкривають цю злоякісну 436-ту пром-2. На всіх неугодних відкривають цю кримінальну справу. Я повторюю, кримінал і доведення факту вироку суду – це довготривала боротьба і довготривала юридична процедура. Але ви бачили, що вони зробили зі мною. Вони дискредитували мою особистість тільки за те, що я захищаю Конституцію України. Вам потрібні ще якісь докази? За те, що я захищаю конституційні права громадян України. За те, що я проти, щоб били жінок, знущалися і невідомі угрупування їздили на машинах під храми і тягали, вибачте, наших священників. Я проти цього. Я проти поділу людей. І виявляється, це не можна. Але я особисто за себе не боюся. І відносно конфіскації майна хочу сказати, що дана стаття суперечить сама себе. Оскільки, виходячи з положення, що 5 років, наприклад, за другу частину, 5 років позбавлення волі і конфіскація майна, вона суперечить статті 59 і статті ті ж самі 12 Кримінального кодексу України. Я зараз вам розтрактую і поясню. До прикладу, 436 пром-2. Кримінального кодексу України говорить, виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Але, якщо ви навіть жодного слова не згадаєте про рашистів, але якщо ви жодного слова абсолютно навіть не заїкнетеся про військові дії, або навіть не зачіпите Луганськ, Донецьк, які в окупації вже 10 років, це не означає, що на вас таку статтю не відкриють. Це означає, якщо ви проти влади, значить ви автоматично рахуєте, що в нас є внутрішній конфлікт. А внутрішній конфлікт, відповідно даної статті, не може бути. Якщо ви сказали це в телефонному режимі комусь, своєму другові, всі телефони прослуховуються, всі, без винятку, кнопочні, вайбери, нікого не слухайте, вони всі слухаються і прослуховуються. Якщо ви скажете комусь, наприклад, десь і хтось буде свідчити, що ви так сказали, це не факт. Навіть сусід на сусіда напише, це потрібно буде довести, звісно. Але вже є підстави відкриття кримінальної справи. Якщо ви десь зробите публікацію, поставите клас, зробите поширення, ви вже внутрішній конфлікт виражаєте і тим самим заперечуєте російську агресію. Це абсурд. Це просто не вкладається в голові. Мало того, я не побачила жодного закону, який би притягував, навіть про відкриття декларації. До цього часу не прийнято. Це в посадовців. Не прийнято також і положення, що під час військового стану грабунок, корупція, свавілля, а також на гуманітарки, скільки вони грабують, скільки, щоб військових переправити за кордон, скільки, як вони відмивають кошти, скільки це хабарництва, скільки цього підробки і абсолютно цього всього, що відбувається, до речі, немає як мародерство оцінення, як під час військового стану, як війни в країні. Це мародерство. Немає погіршення. А от даною статтею є. Зазвичай дану статтю ще додають і по 111. Це як заперечення проти своєї держави, ініціювання зборів там і всього іншого. Ще й додатково цю статтю або заперечення, або повалення навіть конституційного ладу. Ще 110. Але найбільше, найчастіше одну єдину відкривають 436 пром-2. Перша або друга частина. Найчастіше. Одна з цих статей, до речі, друга і перша частина, і в мене.
Всі тішилися і розповідали конфіскація майна. І знову ж таки, я повторююся, це суперечить кримінальному кодексу, в першу чергу статті 12, де визначено, що злочини поділяються на нетяжкі, тяжкі або слабкі злочини, то особливо тяжкі злочини. Нетяжкими злочинами є передбачені цим кодексом діяння, дія чи бездіяльність та вчинення, якого передбачає основне покарання у вигляді штрафу в розмірі не більше 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк не більше 5 років. Тобто дана стаття так і передбачає 5 років і конфіскація майна. Тому вже всупереч статті 12, там де є класифікація кримінального правопорушення, це вже суперечить. Це вже суперечить. Ви уявляєте, коли одна кримінального кодексу стаття, де є кваліфікація злочинів, суперечить іншій статті, яка каже позбавити, а це каже не можна визначити, бо конфіскація майна тільки при тяжких злочинах. Не може бути нетяжких злочинів. Нетяжкий злочин – це якщо до 5 років. А саме 436 пром. 2, частина 2, і є нетяжкий злочин. Також це суперечить статті 59, конфіскація майна. І тут конфіскація майна встановлюється, частина 2, стаття 59 Кримінального кодексу, частина 2. Конфіскація майна встановлюється за тяжкі та особливо тяжкі корисливі злочини, а також за злочини проти основ національної безпеки України. А тут якраз, оце, що ОСБУшники клеють, а воно не клеїться, вони ліплять, саме стаття 436 пром. 2, яка, нагадую, прийнята в березні 2022 року, не є злочином проти основ національної безпеки України та громадської безпеки. Вони не є. Тобто це покарання за нього застосоване не може бути як конфіскація майна. Тому, любі мої, це зрозуміло, що це вся ліпанина, можна її розглянути в судовому порядку і тільки на міжнародному рівні. Там, де судді не будуть боятися розглядати такі справи, там, де судді не будуть боятися виправдовувальні вироки, там, де буде оцінено відповідно Європейської конвенції, там, де буде оцінено, що під час військового стану порушення конституційних прав громадян України статті 24 і 35, там, де категорично заборонено під час військового надзвичайного стану втручатися органам державної влади або іншим угрупуванням створювати конфлікти в релігійні питання. А стаття 35 Конституції України чітко передбачає, що держава відокремлена від церкви, а церква від школи. Тому ось такі от положення і такі залякування – це штучно створене для того, щоб ми мовчали. Для того, щоб ми з вами, нас не дозволено не говорити, ви ж зрозуміли, що ми раби, да? Ну, ми будемо говорити, раби ми Божі, да? Нехай буде так. Слуг. А слуги то наші, хто? Знаєте, я коли чую вислів, президент України хоче висуватися на другий срок. Я хочу його спитати, а перший він вже відсидів? Слава Богу за все, цілую, люблю і обнімаю. Ваша Кохановська Вікторія, керівник жіночої сили України, і звертаюся повторно. Митрополит Феодосій, будь ласка, включіть в склад. Якщо навіть не мене, то у наших дівчаток я можу порекомендувати, тому що у нас в кожному населеному пункті, практично по всій території України, яка не знаходиться під окупацією повномасштабного вторгнення, там, де йдуть бойові дії, я маю на увазі, бо зараз знову ж таки роздують, так? По всій території України, там, де є тил, там, де дівчатка забезпечують продуктами харчування малозабезпечених, там, де інша частина готує військовим так само тушонки або має своїх чоловіків і організовують волонтерські якісь організації, або якісь долучаються до Української Православної Церкви, там, де ми забезпечуємо дітей-сиріт, там, де продуктами, можливостями, одягом, всім, чим завгодно, ми просто намагаємося підтримати в такий важкий час. Ми, громадяни України, які не тільки в Україні, а ще й за межами. І дякую кожному,
кожному старшій сестрі, кожній парафіянці Української православної церкви, кожній жінці, просто незалежно від якого віросповідання ви вже сильні. Якщо ви маєте доньку, синочка, ви вже сильні, бо у вас є мета, заради кого тут жити. Ми живемо не заради землі, не заради якихось пріоритетів, не заради чогось, якогось збагачення. Ми в цьому не зацікавлені, ми не займаємо посадові місця. Ми просто є підприємцями, лікарями, медиками, вчителями, звичайними людьми. Хоч важко це вже характеризувати, що взагалі ми є люди. Ставлення до нас набагато нижче. Хоча я не розумію, чому. Чому нас клеймують? За що нас поділяють? За що? Найбільше це за віросповідання. Навіть не через політичні погляди або вподобання, не погодження з корупцією, а за віросповідання. Наше віросповідання там, де любов, добро і благодать. І не можна нам приклеювати, залякувати або будь-яким методом, аби ми в церкву не ходили. Ми знаємо, хто колотить цим всім. Ми розуміємо їхню мету. Ми бачимо їхню сутність. Ми деколи, буває, співчуваємо, деколи, буває, надсміхаємося, або просто дивуємося, що таке в світі буває в 21 столітті. Але, на жаль, це так. Ми знаємо, з ким ми боремося тут. Ми боремося з нечестивим. Бо я не знаю жодну людину, як би вона не кричала патріотично налаштовано, або як би не виконували захист держави на посадових м'якеньких кріслах, але я не знаю жодну людину, яка би тішилася зі сліз інших. Я не знаю жодну людину, яка хладнокровно може зламати ноги, руки, відрубати пальця і з цього зловтішатися і казати, ми ж патріоти. Це не патріотизм, це дебілізм. Іншого пояснення немає. Тому слава Богу за все. Я вас цілую, люблю і впевнена, що для чогось це випробування нам потрібно. Для того, щоб ми могли усвідомити і переоцінити. Зараз, як говорять дівчата, жартома, кожен не хоча того стає автоматично юристом і адвокатом. Автоматично готує захист своїх конституційних прав. Тому що, на жаль, ти не знаєш законів, ти не виживеш в нашій країні. На жаль. Я думаю, це не тільки в нашій країні. Як показує життя, зараз весь світ ніби зійшов з розуму. Тому що я не розумію, я не підтримую і ніколи в житті не підтримую вбивства, ненависть, свавілля і беззаконня. Хаос породжує і беззаконня якраз і це і породжує хаос. А він, на жаль, в кожній країні зараз чомусь відбувається. Я не розумію, хто цьому винен. Я не розумію, чого людям на планеті Земля не вистачає, окрім розуму. Я не розумію, чого можна ділити і що можна ділити, якщо кожен з нас є тимчасовий. І ніхто абсолютно не знає, хто доживе до завтра. Абсолютно ніхто впевненості не має, що завтра він прокинеться і скаже, все, я всіх переміг. І я не радію жодній смерті, жодної людини. Хто б там, як би не говорив, з ненавістю, навістю, що ви ділите? Що ми ділимо взагалі? Ми нічого не ділимо, тому що ми безправні. А якщо ми не будемо захищати свої права, відповідно, в нашій державі це є основоположений закон – Конституція України, якого порушувати ніхто не має, і той самий правопрезидент не має порушувати. І нехай ізбеушники відкривають ще 30 справ. Я говорила і кажу, президент підпорядкований Конституції України. Він за межі своїх повноважень не має права узурпувати і виходити. Я розумію, що він зараз головнокомандувач, але він є і відповідальний за український народ. Не тільки за забезпечення кредитів, виплат, бруківки, не тільки про клянчення, як надсміхаються з нами з торбою, ходимо благодійності, гуманітарки або тої самої зброї. Ні. Ні. Бо ми маємо будувати, я жінка, але це усвідомлюю, заводи, які виготовлюють ту військову зброю. В нас є повно талановитих людей. Тільки я просто не розумію, чому в нас по золотою купола
можуть бути 80 мільйонів просто так, і це тільки на один, на одну пам'ятку архітектури. Це настільки має бути впевненість в тому, що ракети літають тільки над нами, грішними, а туди не попадуть. Ну, виходить так? Тобто купола вони вже готують для себе, для таких релігійно-набожних, для таких правильних, і в той же час відбирають храми в інших. Якась двояка релігія, якісь двояке трактування віри, тільки не зрозуміло в що і в кого. Тим паче, я повторювала і повторюю, якщо укладені договірні відносини з будь-якою організацією, це незалежно від того, що це є релігійна організація, чи це пам'ятка культури, здається, для якихось там інших мистецьких організацій, вони відповідають відповідно договору оренди, так як кожен наш храм, де пам'ятка архітектури, так, де кожен, де знаходиться в заповіднику, вони відповідають за збереження пам'ятки архітектури. Хочу нагадати Міністерству культури, що саме з Києво-Печерською лаврою, як вони акцентували, монахи неналежно слідкували за лаврою. Це один з акцент і принципів, чого розірвати договір. Бо як виглядає, і як виявляється, неналежно забудували, неналежно доглядали, неналежно взагалі там жили. А тут виявляється, хтось має договір оренди на 10 років, при тому забравши, переоформивши, не дати доступ іншим релігійним організаціям. А колись, давайте нагадаємо, воно також належало УПЦ. Але тоді ні копійки жодна структура не вкладала. А тут питання. На яких підставах ми будуємо свої храми за свої кошти, і ми в своїй країні ніхто, і не маємо права на своє віросповідання. А хтось так само по цих всіх відібраних храмах, прошу слідкуйте за сесіями міських рад, де вони будуть виділяти на реконструкцію і на відбудову, і на перекриття криш, дахів і всього іншого. Якщо бачите, десь відбувається ремонт храму, відібраного попереднього в УПЦ, знайте, це за бюджетні кошти. Якщо, то ми можемо подати запит і отримати офіційну інформацію. Тому що під час війни вони рахують, що саме це в пріоритетах – забрати в релігійної громади і потім говорити, ви ж тут бізнеса маєте, так я хочу нагадати. Тільки по Києво-Печерській лаврі 5 мільйонів гривень зараз обходиться місяць нашій державі 5 мільйонів місяць, тому що забезпечення охорони, тому що сплата комунальних послуг, тому що все ряд, тому що. І навіть, не дай Боже, окрім наших монахів, навіть немає кому дивитися за мощами, або того, що в них по статусі музейні експонати. А з музейними експонатами, як по їхніх же словах, догляд не потрібний. Вони рахуються. Уявляєте? Уявляєте, як? Тим самим преподобним. Як їм, коли їхні мощі, це рештки, людські рештки, давайте говорити так, оцінені державою як експонати. І за цими експонатами хтось отримує зарплату, а наші монашество доглядають. Але це так, окрема тема до даного мого такого звернення і прохання. Тому, любі мої, готуйтеся до обшуків, готуйтеся, кожен. І ні в якому разі не соромтеся 436-ї пром-2. Абсолютно, а пишайтеся того, що вас виділили, висвітлили з даного натовпу, де всі зігнули голову і прогнулися, висвітлили. Хочу сказати вам, що не бійтеся, якщо в разі чогось звертайтеся до жіночої сили в Україні, ми чим зможемо підтримаємо. Ну, це не тільки жінок стосується, і чоловіків також, бо в кожної жінки є чоловік. Ну, я так, бо щось з дискредитацією сама роблю, да, поділ людей, але просто мені з жіноцтвом приємніше спілкуватися, і я розумію, що сильні жінки саме в жіночій силі України, сильні жінки – це саме українки, бо стільки, скільки українка витримує на даний час, я не знаю, чесно, я не знаю, де в нас то терпіння, де в нас та можливість, де в нас то бажання. І коли моєму синові було тільки 11 рік, почалася війна.
І знаєте, зараз йому 20 років. Хоч мене і там і цькують, і залякують, і там різними методами переслідують, але до війська він може бути призваний в 25 років. Але я бачу, що наші депутати все зменшують і зменшують цей призовний вік, і скоро буде 17 років. Так як вони трактують, 17 і там і збільшити до 70 і вищий вік. Я розумію, на жаль, я розумію, що чоловіча сила в нас закінчується. Тому, жінки, готуємося, що скоро і нам прийдеться брати зброю в руки і врешті-врешт закінчити оце от цю трикляту війну. І я думаю, що ніхто так би не був би, чесно вам скажу, зацікавлений, тому що чоловіки отримують більш такий як досвід і азарт з тієї сторони, що вони вміють, ну, це їхнє під силу. Ми ніби як слабші, але 40 тисяч жінок зараз в лав Збройних сил України, тому не потрібно їх прирівнювати, що вони є як слабкіші. Але водночас, хто більше заступиться за свою дитину, як не жінка, не держава і не посадовці, ні, їм наші діти чхати. А от ми, як мама, кожна з нас перегризе горлянку будь-кому за дитину. Я впевнена. Я думаю, ви зі мною з цим погодитесь. Тому зараз ми захищаємо свої права, Конституцію, захищаємо своє віросповідання, бо в нас реально одна надія тільки вже на Бога. Ну, просто завжди. Завжди стоїмо і тільки уповаємо на те, що в одну мить, і я в це вірю, що в одну мить це все просто припиниться. Слава Богу за все, і я зараз ще коротенький другий ефір вийду, по другій зовсім тему, щоб не затягувати цей. Я вас всіх цілую, люблю і обнімаю. І запам'ятайте, що один суд найвищий – це в нас Божий. Тому слава Богу за все, на землі не бійтеся нічого. Тут страшніше, ніж нечисті, яка вилізла з аду, вже немає, звісно, нічого, але нічого. Божа сила – найсильніша. Тому слава Богу за все, захищайте свої конституційні права, захищайте тим самим державу.